Привіт товариству! Пройшов рік з того часу, як ми дивились на білий гриб, який виріс на моїй грибній грядці. Сьогодні 24 жовтня 2020 року. Моя грядка додавалась деревцями, я посадив для розвитку тої теми. 2 дубочки ще посадив. Ростуть тут в мене мухомори, вон досихають. Якісь незрозумілі мені гриби, якими я не цікавлюсь, бо я їх не їм. От мухоморчики. Ростуть вже який день підберезники, я їх не збираюся рвати, хай собі доростають. Тут того року поруч був білий. От ще свіжий лізе підберезничок, але не втім річ, що це підберезники. Виріс ще раз білий гриб, майже на тому самому місці, поруч, сантиметрів 40-50. Будемо щодня його знімати тут і побачимо, що ж то виросте у нас на грядці. Це наш грибок під вечір другого дня. Нічого нового ще тут не з'явилося, крім нього. Будемо спостерігати. І білий гриб за день піднявся, так напнувся за день. Це люкс. Під дубочком. Але я так думаю, що гриб був скорше, як той дубочок. Бо гриб був ще того року виліз. Такий самий. А дубочок тепер наклюнувся. День 5 росту нашого грибочка. Зверніть увагу на підстилку таку типу полонинської. На цю псячку, у нас цю траву називають псячка. Бачите, яка підстилочка. Нема зайвої трави, але якраз для росту гриба вистачає. Це я викошую тут 2 рази в рік. Лишаю таку от, у нас кажуть, отава. Вже досить холодні ночі, тому ми не будемо чекати, коли його вже з'їдять остаточно слимаки або якісь миші, вже будемо його брати. Так, беремо наш грибочок. Акуратно. Ось так. Поруч нема нічого, гарно він виріс. Так. Як щось виросте, то хай росте. Слимаки його трошки поїдають, і в основному чистий, гарний грибочок. Що ж, історія повторюється. Це грибочок 2020 року. Минулого року є кіно про цей гриб. Я вважаю, що грибниця вже стабільна тут. Це вже не випадковість, це вже таки тут є грибниця білого гриба. Таке от. Йдемо зараз його детальніше розглянемо. Наші гриби, це гриби ці гірські, я їх взяв, це вчорашній урожай, частина вчорашнього урожаю чекає своєї сушки. А це наш сьогоднішній грибок. Я вже казав у минулому відео є за минулий рік, як воно тут, ця історія склалася. Оці дерева були висаджені приблизно 17 років тому, вже вони підросли. Різними методами я тут насаджував гриби. І корінці садив, і дерева з грибних місць, і спори, пилюку з грибних мішків витрясав.
І оце якимось з одних з цих методів ті гриби тут і появилися. Ну, то такий у нас виріс гриб. І якщо порівняти з яловою формою, оце в смереках таке росте в горах, ну, в принципі, він такий більш приземкуватий. От такий, оцей подібний, оце, бачите. Залежно де, це, напевно, в травах зібраний, в лісі. Оцей низенький, це точно з моху, з травів, ну, цей більш засмаглий. Ну, тому що дні малосонячні, залежно де росте. В принципі, різниці нема, цей більш засмаглий. Було б більше сонця і цей був би такий, він дуже довго росте, це 5 днів, це дуже довго. Так. Ну і зараз глянемо, який же він, чи їв його хробак. Так, традиційно відрізаємо на рівно, ну і традиційно осінню ніжка переважно попадає туди хробак із землі. Подивимось, як він в розрізі. Тобто не від шляпки пішли ті хробаки, а от з ґрунту. Від теплий ґрунт, звідти вони попадають. Але отакого обрізати ще трошки, він цілком нормальний для сушки. Ну, візьмемо вже цей, що виріс у горах. Так? Подивимось, як його там хробак їв. Трошки менше, але ну, і він там, напевно, скорше виріс. Але та сама структура від ніжки, поширюється шляпка ціла. Добре, товариство. Будемо дивитись відео про гриби гірські. Я думаю, їх там в мене є досить. Про білі гриби і не тільки білі гриби. Підписуйтесь, дивіться, слідкуйте. Ну і щастя, здоров'я. До зустрічі вже в наступному сезоні. Плай, передай привіт нашому товариству. Щасти.